Вітаю, в ефірі новини. У студії Діана Ярошенко. Понад 5 тисяч дітей з Тернопільської області долучаться до Всесвітньої молитви за мир і єдність у світі. Вона пройде сьогодні під гаслом «Мільйон дітей моляться Вервицю». Такий захід відбуватиметься вперше. Започаткував його папа Франциск, повідомила сестра Софія з Тернопільсько-Зборівської архієпархії Греко-католицької церкви. Папа закликає всіх дітей, щоб діти молилися Вервицю 19 жовтня в кожній парафії, в місті чи в селі, щоб діти разом зібралися і помолилися цю спільну молитву за тих людей, які працюють, за тих місіонерів, які несуть мир і які вчать і несуть Христа. Молитви будуть проходити на кожній парафії. Це може бути біля каплиці, може бути в самому храмі. Також є місця, де діти будуть молитися разом в недільній школі, можуть разом зібратися і молитися зі своїми катехитами. Ми запрошуємо всіх молитися від 5 до 6 години вечора, в тому часі, щоб це була молитва така спільна, щоб воно звучить «Мільйон дітей» і разом моляться одночасно. Це буде в катедрі від 5 до 6, в церкві Йосафата, в церкві Успіння. При всіх парафіях, на кожній парафії священники будуть мати таку молитву. Є такі ще, були пропозиції від священників, що будуть мати разом з дітьми в школі після уроків. Хто захоче, може залишитися, хто не зможе прийти на парафію в церкву ввечері, то можуть в день також молитися. Конференція «Файне IT-2019» відбулася у Тернополі в Українському домі «Перемога». Це захід для студентів, викладачів, роботодавців сфери інформаційних технологій та програмістів. Участь у ньому взяли близько 6 тисяч осіб. На заході 20 IT-компаній України представили вільні вакансії, проєкти, якими займаються навчальні курси. Оксана Гайдук – керівниця тернопільської філії однієї з IT-компаній. За її словами, потребують 50 фахівців. Ми створюємо робочі місця для студентів. Для студентів, які не володіють унікальним досвідом, головне – бажання працювати і заробляти. Потрібно обробляти зображення моєї компанії, яка займається, яка приймає участь у створенні штучного інтелекту. І тому ми запрошуємо студентів також прийняти в цьому участь. Представники одного з банків України презентують прилад для IT-клієнтів, який дозволяє вимірювати розумову активність. Прилад, так називаємий MyFlex, який дозволяє вимірювати рівень мозгової активності. Це безпосередньо гра, яка дуже популярна серед IT-фахівців. Вони залюбки міряються силою своїх думок, діляться враженнями і, як бачите, ажіотаж. Студент Роман Климів вдруге бере участь у цій конференції. Хлопець тестує свою розумову активність. Головне – сконцентруватись на одній якійсь певній думці. Треба думати про щось складне. Чим складніше якісь твої процеси в мозку, тим вищого результату ти зможеш добитися в цій грі. Я сюди прийшов просто з одногрупниками, бо минулого року також тут був, відвідував ці заходи. Загалом тут просто цікаво. Просто, щоб, можна сказати, бити вільний час. Загалом тут цікавіше, ніж просто сидіти в кімнаті гуртожитку. 12 спікерів протягом 3 годин представляли доповіді та презентували власні компанії. Перший спікер – начальник управління стратегічного розвитку Тернопільської міськради Юрій Дейнека. Він розповідає про використання IT-технологій у місті. Отримання виглядів, довідок, дозволів чи записів в дитячий садочок, школу чи інструменти електронної демократії, те, що сьогодні дуже популярно, електронні петиції, електронні консультації і багато інших ресурсів, які сьогодні стали надзвичайно активними і через які саме наші мешканці висловлюють свої точки зору, свої пропозиції. У Тернополі конференція «Файне IT» відбувається із 2017 року, розповіла новинам заступниця керівника тернопільського IT-кластеру Лілія Заревена. За її словами, цей захід є платформою для обміну досвідом між фахівцями цієї сфери. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.